То яка ж реальна зарплата в Польщі для українців у 2021 році. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я поділюся із вами власним досвідом відносно зарплатні на території Польщі для українців, ну і не тільки. Тому, щоб це дізнатися, далі дивимося у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вас попросити або ж закликати написати свою зарплату, яку ви отримували, або ж отримуєте на даний момент в Польщі. Ну звичайно, якщо вам не секрет, буде дуже цікаво для наших глядачів це дізнатися. Також для тих людей, які планують сюди приїхати на роботу. Я проживаю неподалік України, а саме в підкарпатському воєводстві. і скажу вам чесно, платять тут роботодавці небагато, і не тільки українцям платять мало, а й полякам також, тому що більшість із нашого воєводства поляки виїжджають. До Німеччини або ж Англії, або ж до інших західних країн, бо там більше платять і в євро, і таким чином вони будують будинки і забезпечують свої сім'ї за рахунок цього. А як же ж з українцями? Скажу вам чесно, тут дуже багато студентів, які працюють і за 12, і за 13 злотих. Але є і поляки, які вже не мають змоги виїхати за кордон, адже мають понад 60 років і ще й досі працюють, наприклад, в теплицях із квітами і встають дуже рано. І зараз, от сьогодні у нас 25 градусів на вулиці, я гадаю, що в теплиці зараз буде понад 50 градусів, і вони там працюють за 13 злотих. Тому, друзі, якщо ви думаєте, що тут золоті гори, то це далеко не так. І тут для того, щоб заробити... Достойну зарплату треба попрацювати декілька років для того, щоб показати свій авторитет, що ви не підведете роботодавця і тоді зможете нормально заробляти. Звичайно ж, якщо ви не спеціаліст. Спеціалісти тут заробляють непогано, але кожна людина завжди хоче заробити більше, тому і змінює роботу, і змінює країну проживання і роботи. І таким чином вона заробляє більше. Ну і звичайно, знову ж таки попит її росте, і вона й далі буде шукати іншу роботу. В середньому зарплата в Польщі для різноробочих, адже мій канал більшості дивляться. Не тільки спеціалісти, а й в більшості різноробочі, то тут 13-15 злотих на сьогоднішній день. Те, що прийняли закон, що в Польщі підняли зарплату, повірте, далеко не кожен роботодавець її підвищив для свого працівника, а залишив на тому ж самому рівні, що була і в минулому році. І також, друзі, не можете ви нічого доказати, адже роботодавець. Зробить так, що ви вже в нього не будете більше працювати, якщо ви почнете йому розказувати, що там зарплату підняли, чому ви мені не піднімаєте? Я студент, а ви мені не доплачуєте. Чи були, друзі, у вас такі ситуації, що ви сперечалися із роботодавцем, що він вам зарплату не підняв? Або ж якщо вам не, немає 26 років, чому ж він вам не доплачує? Адже він зобов'язаний по закону це робити. Скажу вам, друзі, чесно, мені і роботодавцям деяких шкода, адже під час цієї пандемії не кожен роботодавець зможе вам достойно заплатити. Ну і у зв'язку з цим, напевно, і зарплата не піднімається. Напишіть, будь ласка, вашу думку, що ви думаєте про це? І для тих друзів, хто планує сюди приїхати, якщо ви побачите ці коментарі, якщо люди нам напишуть свої зарплати, ви вже будете знати, як орієнтуватися і на яку зарплату їхати до Польщі, тому що на українських сайтах, де пишуть посередники вакансії, там зарплату можуть вони писати в гривнях або ж в злотих. І Якщо ви ніколи не були в Польщі, то вам це нічого не скаже, бо тут платять в злотих. Коли ви їдете в Україну, ви міняєте злоті на гривні. Курс падає, і ніколи ти не вгадаєш, скільки ти заробиш в Польщі. Також хотів би сказати, що завжди посередники пишуть от і до зарплати, тому що все залежить від кількості відпрацьованих годин, десь платять за місяць, а десь платять в більшості по годину ставку. Тому також. Слід на це вважати. Адже, якщо вам пропонують 12 годин відпрацювати, ви приїдете, будете по 8 працювати, бо немає роботи, то ви таким способом нічого не заробите, якщо погодинна ставка буде досить низька, наприклад, 13 злотих. І слід завжди шукати житло, найдешевше або ж і безкоштовне. Не потрібно вважати, що там дуже багато людей, ви приїхали заробити. Якщо ви приїхали сюди жити, то шукайте собі окреме житло. Або ж якщо ви не привикли до таких умов, де дуже багато людей, шукайте своє житло і платіть самостійно гроші. Домовляйтеся з роботодавцем, щоб він вам допомагав грошима. Ну, друзі, я вже з вами всім поділився, щоб тільки можна було тут найбільше заробити. Я б вам сказав ще, що і в Україні можна заробити. але якщо немає такої змоги. То можна приїхати до Польщі. Вона вас прийме, дасть щось заробити. Можливо, не з першого разу, бо тут також обманюють як і в Україні, так і в Польщі, так і в іншій країні обманюють. Тому будьте до цього, друзі, готові. Візьміть побільше грошей з дому, і так ви себе захистите. Забезпечите від попередніх шахрадів, які можуть вас обдурити, і таким способом зможете знайти собі другу роботу. Друзі, якщо ви мене підтримуєте, то можете підтримати це відео лайком і поділитися цим відео з вашими друзями, поділитися цим позитивом і щоб вони знали, що. Польща поки що дозволяє заробляти українцям. Єдине, що потрібно досконало вивчати вашу роботу, на яку ви плануєте приїхати, і її зарплату. тобто скільки за цю роботу вам будуть платити. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.